У Виноградівському психоневрологічному інтернаті, що в Росошанській громаді, зараз проживає 158 підопічних жінок. З них 48 прикуті до ліжка. Сьогодні для керівників таких інтернатів області служба з надзвичайних ситуацій влаштовує умовне виникнення пожежі. Директор інтернату Юрій Куць спочатку телефонує рятувальникам. Загорання на другому поверсі, 13-та кімната. Що сталося? Пожежа. Пожежа. Сталася пожежа. За адресою? Так. За адресою. За адресою. Село Виноградівка, вулиця Центральна, 15А. Другий поверх, 13-та кімната. Евакуацію провели, але в кімнаті номер 13 заблоковано 6 людей. На імітовану пожежу приїздить перший державно-рятувальний загін рятувальників. Їдуть без сирен, аби не спричиняти паніки, розповів заступник начальника загону Андрій Ямчук. За легендою, на другому поверсі знаходиться 6 підопічних, яких потрібно врятувати з пожежі. Роль підопічних виконують самі ж рятувальники. Двох людей дістають за допомогою ручних драбин. Ще двоє вистрибують з другого поверху на куб життя. Останніх рятувальники виводять із приміщення вже сходами з допомогою самоспасів. Після евакуації – ліквідація самої пожежі. Заступник начальника загону Андрій Ямчук підводить підсумки імітованої надзвичайної ситуації. Директор доповів, зустрів наші підрозділи, доповів обстановку, скільки людей заблоковано, скільки, куди шляхи евакуації, де місце виникнення пожежі. Ця інформація дуже важлива, тому що без цієї інформації подальші дії вони не призведуть до якісної ліквідації гасіння пожеж. Рятувальник говорить, головне під час пожежі не спричиняти паніки. Директор інтернату Юрій Кузь каже, за час існування закладу пожеж тут не виникало. Сам інтернат до виникнення надзвичайної ситуації готовий. В цьому році провели капітальний ремонт пожежного водойому на 120 кубометрів води. В минулому році поміняли водонапірну башту, встановлено гідрант. Заступник начальника головного управління ДСНС з області Дмитро Стецюк розповідає, пожеж в закладах соціального захисту області в цьому році не фіксували, проте порушення виявляли. Найтиповіше порушення – це не усі приміщення обладнані системами протипожежного захисту. Вийшов термін придатності вогнезахисного покриття дерев'яних конструкцій. Частково на об'єктах є неперевірені пристрої блискавкозахисту і частково також є випадки несправності зовнішнього протипожежного водопостачання. Директорка обласного департаменту соціального захисту населення Ірина Ковальчук говорить, на дотримання пожежної безпеки в таких закладах з бюджету області беруть 300 тисяч гривень щороку. Називає причину порушень пожежної безпеки. З вини керівника таких випадків виявлено не було. Тільки всі виявлені з недостатністю фінансування. За її словами, в закладах соціального захисту інструктажі на дотримання правил безпеки проводяться щомісячно. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.